випускники Харківського університету імені Івана Кожедуба шикуються на урочисті заходи. Сьогодні майже 600 молодших офіцерів отримали звання лейтенантів. Серед них і Марія Азізова. Вона отримала спеціальність метрологині. Працюватиме з вимірювальною технікою у Київській військовій частині, каже випускниця. Я розумію, що військова кар'єра і взагалі бути військовою людиною, військовослужбовцем жінкою – це моє, і я готова йти тільки вперед. Отримала грошовий сертифікат на 5 тисяч гривень за відмінне навчання і відзнакою командувача повітряних сил до дня 15 років в повітряних силах. Такі нагороди за відмінне навчання отримали 10 випускників, розповів заступник начальника університету з навчальної роботи Костянтин Васюта. Цей випуск сьогодні особливий, оскільки молодь, яка вступала в нас в буремні у 2015 році для нашої країни, ми мали певні обмеження, пов'язані з карантинними заходами, які відбувалися в нашій державі. Це ніяким чином не завадило якості підготовки, оскільки в нашому розпорядженні велика чисельність полігонів, велика чисельність військових частин, закритих об'єктів. На стадіоні університету – показ військової техніки. На цьому вертольоті тренувалися всі роки навчання, розповідає випускник Олександр Голинський. На сьогодні це основна літаюча парта для наших вертолітників. Курсанти навчаються літати на цьому вертольоті, а вже діючі льотчики відновлюють в разі необхідності навички. Голинський каже, із такими вертольотами працюватиме під час подальшої служби у Полтаві. До вступу рік прослужив старшим сержантом на сході України. Зараз змінює спеціальність. Там конкретно бойова спеціальність – командир гармати. Зараз я інженер з обслуговування авіаційного обладнання і буду готувати повітряні судна до польоту. Тут зовсім інша спеціальність, тут є багато нового і зовсім раніше зовсім інші знання. По той бік паркану за урочистостями спостерігають рідні. Чоловік Тетяни Уварової служитиме у зенітно-ракетних військах. Чесно, так аж не віриться. Познайомилася з ним, здається, ось недавно вже так. Час дуже швидко пролетів. Далі вже в Одесу переводиться. Буду поряд, куди ж я без нього вже. На все життя буду, куди він, туди я. Козацькому роду! Дар'я Рудаченко та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.